Добрый день, снова мы вертаемся до трансляции. Ваша любимая Лида. Це я. И ваш любимый Андрій. Це він. И наши гости. З Данії. Давайте поставимо їх, що вони тут роблять. Хто? Гості. Чого вони приїхали? Київ. Давай. Мы сейчас вас спросим, что наши гости вообще приехали, для чего приехали в Киев. Что они тут, ну, вообще, как мы вообще Киев, первое ощущение. Yes, I'm here to look at the demonstrations and what is going on in Maidan and report back to my newspaper. Я здесь для того, чтобы посмотреть, что у вас происходит, для того, чтобы разобраться в событиях и рассказать своим читателям об этом. What I find particularly interesting is all the creativity and innovation that is capturing people here. Like your TV experiment with crowd journalism, it's very interesting for me, and I think also for the readers who are used to look at this as a protest against the government, and then to see that something comes out of it, which is more to do with creativity and working for something, getting ideas. И что меня особо удивило, и мне кажется очень интересным, это все те инновации и творческие штуки, которые я могу наблюдать. Вот, например, как ваш лайв-стриминг. И мне кажется, что протест уже из того, что он был раньше против чего-то, да, против власти, сейчас он более становится созидательным и направленным на какое-то созидание, на творчество, на инновации. И это очень хорошо. Спасибо. Спасибо. Показали, какие смелые. Ты даже спросил журналиста, что он тут делает. Спасибо. Уже показал, какие смелые? Так, ты очень смелый, Андрей. Только поэтому я с тобой не боюсь идти в Мариинский парк. Так, зараз мы еще подойдем на Банковую с вами. До Мариинки зараз я зайду на Банковую, как раз по пути. По шляху нам. Ну, да. Подивимся на бедных ВВшников, которые там морозятся. Не хочется пока кидать шоты. На металлолом. Говорится, что Влад мерзнет. На, поднимай. У тебя руки не мерзнут? У меня что руки не мерзнут, но не мерзнут не так сильно. Андрей, я родилась в Киеве. Ого, дивись, их размалювали как. Ух, тепло. Їх раз, їх розмалювали, їм щити прикрасили, святкові кольори, раніше вони були сірі, а зараз ми бачимо, що солдати стоять за щитами кольору українського прапору. А також я бачу, що хлопці відгородили якимсь парканом від дороги, але пішохідний прохід ще залишився. Маємо справу дім письменників. Дуже така гарна споруда на Банковій. Цікаво, чому так на Банковій такі декілька визначних споруд. Це, по-перше, адміністративні, ця адміністрація президента. Потім є оцей дім письменника дуже гарний. А там далі таке сіреньке по центру. Це знаменитий дім з химерами архітектора Городецького. І, в принципі, було б цікаво вивести з цього таку закономірність. Чому на вулиці, де знаходиться адміністрація президента, крім цієї адміністрації, знаходиться ще дім з химерами і дім письменника? Мабуть, це поетичне якесь кіно, поетична вулиця. Маємо на цьому балконі прапор України і європейський прапор. В цій будівлі живуть якісь люди, які про всяк випадок, бачите, показують свою лояльність до європейських цінностей і навіть до нашої багатостраждальної держави. Так, оцінюємо огорожу. Я хочу, щоб ви придивилися як слід до того, як вона пофарбована. Пофарбована вона так
досить креативно. Добрий день вам. Нічого під лінійку не робиться. Воно так, там бачите, я б сказала, що воно так схоже на витвір сучасного мистецтва. Бачите, воно не є ця фарба такою рівненькою і якось під лінійку. А такими вона розподілена живописними плямами. А що на коментарі не пишуть? Видно, що люди поспішали, мабуть, до вихідних, щоб нас порадувати. Я бачу, що у нас 138 глядачів. І нам би дуже хотілося б почути від них якісь коментарі, чи прочитати. Можливо, у них є якісь питання. Бачите, у нас тут маємо близько 100 воїнів. Ой, які гарні хлопці стоять. Ну, да, дівчата, пишіть, їх розмалювали так класно запитання. Просто. Ми їх поставимо. Супер. Я не гарантую, що відповідь буде, але ми можемо передати це запитання. Бачите, навіть бачу, що дехто щось нам каже. Він так тихенько каже, щоб ми не чули. Ну це вже прогрес, тому що раніше взагалі навіть не казали, а тепер вже якісь рухи відбуваються. О, маємо пресу, чекай, дивись, ми знімаємо і нас знімаємо. Маємо, значить, колег з того боку барикад. Нічого людське не чуже цим людям, в них теж є відеокамера, також Canon популярної марки, і вони нас на неї знімають. Тобто, бачимо, ще людина зараз питає. Доброго дня. Скажете пару слів для спільного бачення? Ну, що тут сказати, не знаю. А я вас питаю, а що ви тут робите? Ну, я прийшов подивитися на так званих захисників народу. Ну, хотілося б побачити і дві сторони. Ну, я там на Майдані був. Ага. Вже, а, ну, і хотілося б побачити іншу сторону. Ну, світобачення в них інше теж. Хотілося б поспілкуватися, але вони не спілкуються, не хочуть. Ну ви задавали їм якісь питання, ставили, а вони... Да, тут що? Були, ну, задавали запитання, але після того, як я почув розмову одного, що я, виявляється, зазамбований, ага, то я просто, ну, вирішив, навіщо це робити, все рівно вони не сприймають якось. Ну, да. Ставляться як до зазамбованого, то добре. А скажіть, чому ви думаєте, що вони вважають, що ви зазомбовані? Так, як вони? Я просто чув розмову, ну, вже їх поміняли, був інший, ага. Я чув одну розмову по телефону, що начебто там, що там зазомбовані, типу, говорять про якогось мужика, якого розділи, і, ага, і все, типу, що ми нічого не розуміємо. Ну, так от. Ага, увага, боже мій, це якісь такі масонські тут. Добрий день. Масонські, це ті самі крики. Ми зараз прорвемо трансляцію. Ми зараз проведем трансляцию нашу на 5 минут.